Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 437, і завдання у нас наступне. 150 літрів молока розлили порівну в А бідонів. Склади буквенний вираз для обчислення кількості молока в одному бідоні та обчисли його значення для А дорівнює 6. Так, давайте перейдемо до розв'язання. Давайте запишемо цю умову наступним чином. Так запишемо. Якщо 150 літрів молока розлили в А бідонів, то в одному бідоні буде 150 поділити на А літрів. Це ми записали буквенний вираз. А тепер нам треба обчислити його для А дорівнює 6. Ну, давайте так і запишемо. 150 поділити на А. Якщо А дорівнює 6, то отримаємо 150 поділити на 6 дорівнює. І так, давайте, щоб не робити всі розрахунки в стопчик, запишемо 6, представимо як 3 помножити на 2. Тобто можемо 150 поділити, а тут в дужках 6 – це 3 помножено на 2. Якщо ми розкриємо дужки, то перед трійкою буде ділення, а множення зміниться на ділення. Тобто можна записати таким чином. 150 поділити на 3 і поділити на 2. І в першу чергу зробити 150 поділити на 3. Це дуже просто зробити усно. 15 на 3. Це буде 5, і 0, що залишився, буде 50, і поділити на 2. 50 поділити на 2 – це 25 літрів. Це буде в одному бідоні. І так, давайте тепер запишемо відповідь. І так, у нас запитується. Перше, склади буквенний вираз для обчислення кількості молока в одному бідоні. Це 150 поділити на А літрів. І обчисли його значення для А дорівнює 6, ми отримуємо, що 25 літрів молока в одному бідоні, якщо А дорівнює 6. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.